Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Ми уже звикли, що наші політики часто не сильно думають перед тим, як ляпнути чергову дурницю. У них це виходить якось мимовільно. Проте великий подив викликали слова священика, який потрапив у скандал через свої заяви. Так священнослужитель необережно висловився про аборти і жінок. Але є важливий момент, окрім того, що він священник. Герой нашої історії за сумісництвом і депутат. Так священник ПЦУ, блогер та депутат Полтавської міської ради від Європейської солідарності Олександр Дедюхін обурив мережу своїм висловлюванням про аборти. Скандальну заяву священник-депутат написав на своїй сторінці Facebook. Він назвав борців за права жінок робити аборти недорозвинутими особистостями. Коли недорозвинуті особистості ходять з транспарантами на кшталт «моє тіло, моє діло», як людина, що поважає свободу інших, я в принципі можу частково з цим погодитися. Тобто, якщо ума нема, ти можеш імплантувати собі роги, не стригти нігті. Отут це справді твоє діло. Коли твоє тіло починає обмежувати свободу іншого, це перестає бути лише твоїм ділом, пише священик. Дедюхін переконаний, що жінка не має права робити аборт, якщо дала згоду на сексуальні стосунки. Мені тут палка пише, мовляв, не можна вважати жінку лише інкубатором. Матка – це її тіло, а всі противники абортів нехай забирають ембріони і ростять їх самі. Просто якщо хоча б на мить припустити перетинки між звивинами, то можна дізнатися, що ембріон у матку потрапляє внаслідок певних дій, вчинених самою жінкою. І якщо ти вже дала згоду на одне, то, будь ласка, неси відповідальність, написав скандальний священнослужитель. За його словами, дитина в утробі – це не частина тіла жінки чи чоловіка. Це окрема особистість. І її тіло вже зовсім не діло тих, хто її зачав, вважає депутат від ЄС. При цьому він додав, що відповідальність чоловіка набагато більша, бо в нас патріархат. Також у своєму пості Дедюхін вжив вислів «сучка не схоче, кабель не скоче». Проте після хвилі обурення у соцмережі блогер прибрав це висловлювання. Відома волонтерка Дана Ярова не пройшла повз і відповіла на слова Дедюхіна. Хотіла писати розгромний пост на цю тему, але після «сучка не схоче, не хочу». Мені здається, у кожної жінки в нашій країні було, коли вона не хотіла. І після зґвалтування, якщо залишилася жива, то вже було досягнення. Хоча побита в синцях і в повному приниженні, як фізичному, так і духовному. А скільки жінок тільки одна одній розповідають про сексуальне насилля? І скільки їх не йде в правоохоронні органи? Це ганебно. Настільки ганебно, що відвертає ні, не від віри, а від церкви. І так, я противник абортів, але вважаю, що то діло кожного, що робити зі своїм тілом. Позицію священника-депутата розкритикувала не лише у мережі, але й його соратники по партії. Думка депутата Полтавської міської ради Європейської солідарності Олександра Дедюхіна, який написав скандальний пост на особистій сторінці щодо жінок, не є офіційною позицією Полтавської ТО ПП «Європейська солідарність». Таких постів не мають писати депутати, резюмував депутат Полтавської обласної ради від ЄС Єгор Процай. Після скандалу єпархіальна рада покарала полтавського священика ПЦУ і депутата від Європейської солідарності Олександра Дедюхіна після його висловлювань щодо абортів. У єпархії проаналізували низку дописів Дедюхіна за 2021 рік та зробили висновок, що в публікаціях фігурують висловлювання, які принижують людську гідність, розпалюють ворожнечу в суспільстві на політичному ґрунті, суперечить фундаментальним принципам християнської моралі та етичним нормам православної аскетики, завдають шкоду авторитету Православної церкви України. Тепер його відсторонили від звершення божественної літургії, а також поставили перед ним вимогу припинити до 6 вересня 2021 року будь-яку публічну діяльність у соцмережах. Надалі таку публічну діяльність він може провадити виключно в межах норм християнської моралі та пастирської етики, зазначається в рішенні Ради. Окрім того, Рада запропонувала пана Цю зробити вибір – залишатися священником або бути політиком-блогером. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.